Вдома тигодня культури християнської, наші діти в тому року останній день того тигодня. Хочемо панства сердечно привітати. У Львові завершився 11-й тиждень християнської культури. Ввечері в неділю, 26 червня, діти з катедральної парафії презентували спів та виставу, яку присвятили своїм батькам. Особливим став виступ, підготовлений дітками з особливими потребами з майстерні «Ангельський цвіт». Цього року тиждень християнської культури у Львові має особливий характер, адже через війну не було закордонних гостей, як це траплялося зазвичай. Участь у виступах тижня християнської культури брали діти із катедральної парафії Успіння Пресвятої Богородиці Діви Марії, а також гості із Львівської філармонії.